Декомунізація в дії понад півтори сотні українських міст та сіл перейменують таку постанову сьогодні ухвалили народні депутати. Чинності вона набирає від дня опублікування. Приміром, місто Артемівськ віднині офіційно Бахмут, Дзержинськ став Торецьком, А Красний Лиман просто Лиман. Місто Ілічівськ на Одещині відтепер Чорноморськ. Чи не найбільше в списку селищі з назвою Леніне? Їх змінюють на малозвучні, мирне, щасливе та медове. Загалом перейменування. Перейменуванню підлягають 164 населені пункти в 16 областях.